Ось на цьому відео видно, як горить паркан та садова ділянка приватного будинку у селі Водяне Кам'янсько-Дніпровського району. Його власник каже, підпал помітив близько 4 ранку. Я проснувся від сильного лая собаки нашої домової і виглянув в вікно, побачив палаючий забор, калітку і ворота в своїй придомовій території. Звісно, я вийшов на вулицю і побачив, що у мене горить забор, і дуже сильно було слышно запах солярки, бензину. Михайло каже, біля палаючих воріт стояв його автомобіль, а прямо над парканом знаходиться газова труба. Припускає, аби вчасно не відреагував, могла б статися трагедія. Пожежу гасив вогнегасником з автомобіля. Все це діло ми десь в течение 15 минут потушили. Це своїми силами сусіди допомогли. От. Ну і маємо зараз такий вид. Зараз поубирались немного, але, скажімо так, якщо б собака не залаяла, не розбудила, наслідки могли б бути посерйозні. Михайло переконаний, цей підпал пов'язаний з його професійною діяльністю, а тому не виключає, що подібні випадки можуть повторитись. Я зв'язую це тільки з одним моментом. Я був назначений розпорядженням Кам'янсько-Дніпровського міського голови на посаду директора комунального підприємства Кам'янсько-Дніпровський ринок ОТГ об'єднаної територіальної громади. І якби не заладились у нас отношения з діючим директором, у которого на момент моєго вступления в должность уже закончился контракт, і этот контракт с ним не продлили. На місце події чоловік викликав поліцію та рятувальників. За даним фактом, у 4 годині 45 хвилин надійшло повідомлення до пункту чергового ПСЧ 17 ДПРЧ. Дану пожежу було ліквідовано до прибуття нашого підрозділу. За даним фактом ведеться слідство відповідних органів. Правоохоронці зафіксували факт підпалу та вилучили речові докази. По приїзду поліції, було встановлено каністра, пластикова каністра з неизвестным жидкостью, приблизительно это была горюче-смазочные материалы, потому что очень сильно воняло соляркой и маслом, и бензином. Ситуацию прокомментировали у Головному управлінні Нацполіції у Запорізькій області та пообіцяли розібратись. 23 травня близько 4:30 невідома особа, порушуючи громадський порядок, підпалила ворота паркану території домоволодіння громадянина 1983 року народження в селі Водяно Кам'янко-Дніпровського району. Наразі слідчими відкрито кримінальне провадження за ознаками, передбаченого частиною 1 статтею 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство, і вживаються заходи щодо встановлення осіб, причетних до скоєння злочину. А поки триває слідство, Михайло сподівається, що його родину залишать у спокої. У мене дочці 10 років, вона теж спугалась дуже сильно, і жена перепугалась. Тому я боюсь за їх життя, за свою життя, тому що це угрози зараз в виді поджога, а не дай Бог, що буде завтра, я боюсь взагалі предположити. Тетяна Кучеренко, Едгар Копитов, ТВ5.